Доброго дня, подписчики, гості каналу. Сьогодні в нас 13.09.2019. Перший день молотимо кукурудзу. Кукурудза ДК-315. Так. Поставили ми понижаючий редуктор, який понижає обороти барабана. Обороти барабана в нас 250 в даний момент. Дека відпущена на 20, в кого похожі моделі, може. Та в Джундірі, я думаю, воно схоже. Жатка Герінгов, шестирядкова. Ну, подрібнює, в принципі, я думаю, приориться. Зараз виліземо, глянемо, бо не знаю, коли викине шнек. Волога 13,1. Так, що було зроблено по даному полю? Попередником була соя, потім було глибоке рихлення на 35 см водуще, не тяне трактор. Вскриття вологи і ще раз бороною, так сказати, не культиватором, а бороною. І посів. При посіві 120 кг карбоміду, мотига, міждурядна прополка, гербіциди, мілафорт і десулам. І все. В цьому році не працювали по листові. Ну, вирішили, що не дає воно по кукурудзі ефекту. Ну, а там хто знає. Так, зараз вийдемо, подивимося, як воно виходить. Комбайн ходить із скоростю 6 км у час. Ну, можна і швидше ходити, просто не буде такої якості в плані дробління стебла. Потерь практично немає. Зерно виминається дуже легко. Ну, я добивався результату, щоб качан виходив максимально цілий. Качан, друзі, різний. Дає в даний момент по 70. Считали ми, знаємо довжину гонів туди і назад. І приблизно по об'єму в бункері. Ну, 4,7, друзі, штуки на метр на цьому посіві. 14 рядів, 16-14, отак. У 18-му році, як хватило опадів, було 18 рядів, 18-16. І давало по 100, містами 110. Ну, є ось таке. Батько, сигнали. Думав, що не дійде до краю. А він дійшов. Так. Летимо. Держи славон. Поможи. Поможи мені. Не перевертаю так. Є у мене помощник Славік. Помагає нам на уборці. Шкода,
що не було взагалі дощів. Якби були дощі, Славо, не тряси дуже телефоном, бо зрителі скажуть, що не тьоплий. Стерня така, що должна приорюватися, звісно, після мульчувателя було б краще. Ну, нічого. Т-150-й приори. Будемо чекати хоча б якихось опадів, тому що, ну, як каже наш колега, суш конкретно. Практично не б'є. Зараз підемо подивимося. Пошкоджені то є все одно. Це в роторного комбайна. Є що зерно перебити пополам. Якби зашили барабан, то такого б не було. Ну, а так, в принципі, нічого. Трошки торохти цер, треба підтягти транспортер. Ось новий наш, буде жальніший. Ось цей своєї красі. Ось така ось жатка, немає в нас. Тут виходить, воно крізь вальці протягує. І ріже стебло. Ну, стебло сухе. О, бачите, знизу немає, як на орошах. Бачите? Рубає класно, па. Я думаю, приориться. Все. Та приориться. Так що все, жнива почались. Це, до речі, це найгірше поле по якості качана. І все-таки, друзі, отож я вам казав, що не бризкав я по листові. Не знаю, щось мені кажеться, що напрасно. Треба було все-таки бризнути. Є качан зовсім слабенький. Бачите? І ладошечка. Ну це густина. Густувато. На останніх полях 4,5 посіяно, то кукурудза краще. Це на гектар на 3 тисячі штук менше виходить. Бачите, отакий. Уверені 70. Ось таке взагалі, де воно взялося. Бачите. Вимолачується дуже легко. Ось такі справи. Все, всім пока.